Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. За добу на Дніпропетровщині виявили 6 нових випадків COVID-19. Лабораторні дослідження підтвердили хворобу у 5 мешканців Дніпра та 1 криворожанина. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Нині в Україні майже 20 тисяч випадків коронавірусу. З них 849 на Дніпропетровщині. 116 мешканців регіону вже одужали. У Дніпропетровській області створена спеціальна комісія, яка з'ясує достовірність ПЛР-тестів. Про це заявив голова обласної ради Святослав Олійник. За його словами, чимало чого не сходиться. Зокрема, дані про кількість тих, хто захворів і одужав. Більше того, частина мешканців, у яких тест показав позитивний результат, не мала жодних симптомів і не зверталася за медичною допомогою. На думку Святослава Олійника, така ситуація спостерігається і в інших областях України. Він переконаний, що за ПЛР-тести більш інформативне дослідження на антитіла. Зараз ми організовуємо, щоб наша лабораторія отримала додаткове обладнання і змогли робити аналізи на так називаємо наличие антител. То есть, если человек реально переболел коронавирусом, то в его крови формируются антитела, у него выработался иммунитет. Уже мы вот в эту стадию должны переходить и исследовать. Такие антитела лабораторные исследования тоже выявляют. Збирайте валізи. Влітку цього року українці все ж зможуть відпочити від карантину і поїхати за кордон. Найперше йдеться про Чорноморський напрямок, країни Близького Сходу та Європейського Союзу. Про це сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у прямому ефірі одного з українських каналів. Міністр уточнив, наразі уряд працює над тим, щоб українці могли влітку перетнути кордон. Водночас точної дати відновлення міжнародного авіасполучення не назвав. Це всі найпопулярніші спрямування, звідки ми 2 місяці тому героїчно рятували тисячі українських туристів, які застрягли. Але ми розуміємо, що українці люблять подорожувати, тому якщо вони поїдуть, ми поважатимемо їхнє право на відпочинок за кордоном. Паспорт у смартфоні. Така послуга тепер доступна для українців. Щоб ID-картку чи біометричний закордонний паспорт перевести в цифровий аналог, треба завантажити в телефон застосунок «Дія». Тепер Україна – перша у світі, яка має паперові і пластикові документи в електронному варіанті. Деталі у нашої Вікторії Вахрушиної. Сьогодні за допомогою мобільника можна значно полегшити життя. У цьому переконана дніпрянка Кристина. Закачує свій телефон застосунок «Дія». Тепер її пластиковий ID-паспорт у зручному електронному форматі. В принципі, так, це доволі таки удобно, щоб не носити з собою карточку, не дай Бог, її нігде не потеряй. А так, включив на смартфоні, у тебе все є. Ну, єдиний мінус із того, що вдруг сяде смартфон. Каже, встановити такий застосунок легко, підказки на кожному кроці. Зразу вирішила випробувати електронний паспорт на практиці. Пред'явила у міському транспорті. В Україні почали діяти електронні паспорти. Цифрові аналоги мають і ID-картки, і закордонна біометрика. Крім транспорту, такий документ можна пред'являти в банках, медзакладах, крамницях та на пошті. Стане він у пригоді і при поїздках потягом чи літаком. Дуже багато питань на рахунок безпеки, підробки. Ну, я розумію, що це питання у багатьох є. Завдяки нашим партнерам, нам є PAM-компанія, це найбільша компанія і в Україні, вони нам допомогли розробити таку систему перевірки завдяки QR-кодів. І сьогодні це найбезпечніший спосіб перевірки дійсності паспорта. Розробники наголошують, прагнуть так вдосконалити застосунок «Дія», щоб люди взагалі не носили із собою документів, а всі вони були у смартфоні. Дуже скоро з'явиться сервіс, який може показувати саме місце реєстрації і в додатку, і на порталі тих осіб, які мають ID-картки. Думаю, що це більшість громадян зрозуміють, що це дуже зручно, не паперові документи. І саме та інформація, яка є в реєстрі, вона буде з'являтися в електронному вигляді.
І тоді всі ці папірці вони відійдуть. На сьогодні мешканці Дніпропетровщини оформили понад 3 тисячі ID-карток та майже 12 тисяч біометричних закордонних паспортів. І це тільки у ЦНАПах. Це значить, що всі ці документи можна вже перенести в телефон. Стосовно ж біометричних паспортних документів, сьогодні вже 19,5 мільйонів українців є володарями таких документів. І безперечно, величезний внесок в цьому процесі належить центрам надання адмінпослуг, в тому числі ЦНАПам Дніпропетровщини, адже у нас в регіоні найбільша кількість ЦНАПів, які придбали спеціалізоване обладнання для оформлення видачі біометричних паспортних документів та запровадили цей сервіс для населення. Поки що скористатися цифровим аналогом паспорта можна тільки в Україні. Згодом таку можливість українці матимуть, подорожуючи за кордон. Вікторія Вахрушина, Марія Бондар, Денис Крикус, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Обмежений тираж. Сьогодні Нацбанк випустить сувенірну банкноту, виготовлену з чистого срібла. Вона відтворює дизайн купюри в 1000 гривень, введеної в обіг восени 2019-го, повідомляють у прес-службі НБУ. З лицевого боку банкноти зображений портрет вченого Володимира Вернадського. На зворотньому – будівля Національної академії наук України. Елемент оздоблення – голограма. Наклад сувенірної купюри обмежений – 300 купюр. Продавати їх будуть через електронні аукціони. Рада має намір перейменувати свято День захисника України. Нардепи прийняли за основу відповідний законопроєкт. За 261 голос. За проєктом назву свята День захисника України змінять на День захисників України. У такий спосіб планують вшанувати мужність і героїзм не тільки чоловіків, а й жінок. Станом на 2019 рік у ЗСУ служили понад 27 тисяч жінок-військовослужбовців. З них майже 1000 – старші офіцери. День захисника України відзначається 14 жовтня. Буде як новенький. У Дніпрі розпочали капітальний ремонт селянського узвозу. Зараз там демонтують старі залізобетонні плити. Потім ремонтники укладуть нове дорожнє покриття, проведуть освітлення, облаштують колектор і тротуар. Встановлять і спеціальні дорожні знаки. Підготовчі роботи зайняли 1,5 року. Кажуть у міськраді, за цей час зробили проєктну документацію та отримали необхідні технічні дозволи. Тут будет сделана новая водосточная система дождевой канализации, которая будет уводить воду под землю. И эта вода не будет вымывать новые плиты. Плиты будут с высокой марки бетона, выполнены, сварены между собой, будет оно цельное, монолитное по всему уклону. На этой неделе мы приступили к капитальному ремонту всего участка. Займет он ориентировочно 7 месяцев. По плану мы планируем закончить работы до 1 ноября. Спорт поволі виходить з карантину. Юні боксери із Дніпра радіють, що обмеження пом'якшили, однак поки що продовжують тренуватися поза рингом і без спаринг-партнерів. Вуличні заняття бачив наш В'ячеслав Куліш. Таймер включено. Час тренування юних боксерів пішов. Владислав і Микита спочатку біжать крос навколо свого будинку, потім розминаються. На майданчику виконують домашнє завдання тренера – фізичні вправи на поперечині із гантелями. Далі із гумовим амортизатором відшліфовують ударну техніку. Анна, мати юного боксера Владислава, задоволена. Виявляється, спортивну форму під час карантину можна підтримувати і вдома, каже вона. Нам дуже повезло, нам поставили цю площадку, поставили кілька тренажерів, на яких діти можуть займатися. Це і брусья, і от лестниця, турнік. Він займається, тренується, тому що без цього ніяк спортсмену, тим більше такого рівня, в принципі, як він вже достиг, це дуже важливо. Теряється форма дуже швидко і відновлюється дуже довго і тяжело. Друга частина тренування проходить під наглядом тренера. Через відсутність спортивних стартів тепер є вдосталь часу на загальну фізпідготовку. У цьому плюс карантину, завіряє тренер. Ребята работали самостоятельно дома, то есть каждый день там им давал задания, чтобы и они выполняли. Много было стартов, и как раз нам даже было на пользу работа на УФП. Но карантин затянулся. А дальше пойдут старты, неизвестно, когда он закончится. Сейчас послабление пошло, начали собираться. Тренування ані на мить не припиняються. Вправи із м'ячем і біг з обтяженням, стрибки на скакалці і знову відпрацювання ударів вже у парі з тренером. Вот.
14-річний Микита зізнається, боксерського рингу і спаринг-партнерів не вистачає. Втім, на свіжому повітрі є свої переваги. Звісно, не вистачає. Ну, ми збирали там з друзями постійно виходити, теж тренуватися. Як була можливість, одразу виходили, а то як-то, ну, без спорту не то. Свіжий воздух і як-то на вулиці більш, ну, не те, що комфортніше, свіжо. Ну, і як-то більш естетично. Владислав на рік старший від свого колеги. Торік став бронзовим призером чемпіонату Європи серед юнаків. Тепер мріє про золоту медаль європейського форуму. Я хочу, звісно, виграти чемпіонат України. І, опять же, таки, поїхати на чемпіонат Європи і вже стати не бронзовим, а золотим призером. Мені потрібно потягнути, в першу чергу, виносливість. Тобто, це біг, дихання, тому що іноді не вистачає. А так, в принципі, впевненість в собі і, як би, победа в кармані. Обидва боксери – неодноразові чемпіони України. Цього літа вони планували поїхати на юнацький чемпіонат Європи. Проте тепер доведеться зачекати, поки знімуть усі карантинні обмеження. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Лялькові обмежувачі. Ресторан у Бангкоку посадив за столи плюшевих панд. У такий спосіб відвідувачам піднімають настрій і допомагають витримувати соціальну дистанцію. Про це повідомляє видання «Бангкок Пост». Клієнти зізнаються, сидячи навпроти такої ляльки, вони щасливі, адже мають компанію, хоча й не говірку. Крім того, іграшкові панди допомагають зорієнтуватися і дотримуватися потрібної дистанції. Долучилися до прекрасного. Пінгвінів із зоопарку Канзас-Сіті повели на екскурсію до художнього музею. Оскільки через карантин закритий звіринець, пінгвіни страждають через брак уваги відвідувачів. Аби розважити пернатих, працівники зоопарку вирішили долучити їх до прекрасного. Найбільше пінгвіни вподобали роботи італійського живописця Мікеланджело. Долучайтеся до прекрасного і ви. А в мене на цьому поки що все. Залишайтесь відкритим і дізнавайтесь актуальні новини першими.